пройшла година, температура знизилась до 27,2. Ну це при цьому, що я виносив це відро на вулицю, там близько 2 градусів морозу. Зараз буду доливати цю водичку дистильовану і висипати другий пакетик. Висиплю, до завтра дам йому відстояться. Ну і вже завтра добавлю цей літій гідрат окису. Ось така інструкція коротенька. Будемо далі колотить, так сказати. Довів концентрацію до 1,20-1,21 приблизно. Ну, температура ще така підвищена, 35 градусів. То я думаю, хай ще остине, потім вже перемірюю. Два аромометри, один отакий старий. Цей показує 1,20 там і чуть-чуть. А це такий новий. Купив цей, показує 1,21,5. Ну, я думаю, коли вже воно повністю буде кімнатної температури, тоді вже переміряємо. Ну, і вже додамо або електроліт усього, там чуть-чуть кульочку ще залишилось. Або ж додамо дистильованої води. Зараз хай відстається. Там є таких світиш, то видно всякий мул, непонятні всякі кусочки, шматочки і такі ніби як лусочки плавають, блистить. Це все має тепер відстоятися, осісти на дно. Потім додамо цей літій, знову замішаємо, знову відстається, там не пам'ятаю, здається 6 годин. І потім вже можна буде тільки заливати в акумулятори. Ну, це все буде завтра. Ну, а зараз робимо йому невеличкий такий відстой. Ну, будемо далі заливати вже. Довів концентрацію до 1,20-1,21 приблизно. Ну, температура ще така підвищена, 35 градусів. То я думаю, хай ще остине, потім вже перемірюю. Два аромометри, один отакий старий. Цей показує 1,20 там і чуть-чуть. А це такий новий. Купив цей, показує 1,21,5. Ну, я думаю, коли вже воно повністю буде кімнатної температури, тоді вже переміряємо. Ну, і вже додамо або електроліт усього, там чуть-чуть кульочку ще залишилось. Або ж додамо дистильованої води. Зараз хай відстається. Там є таких світиш, то видно всякий мул, непонятні всякі кусочки, шматочки і такі ніби як лусочки плавають, блистить. Це все має тепер відстоятися, осісти на дно. Потім додамо цей літій, знову замішаємо, знову відстається, там не пам'ятаю, здається 6 годин. І потім вже можна буде тільки заливати в акумулятори. Ну, це все буде завтра. Ну, а зараз робимо йому невеличкий такий відстой. Ну, будемо далі заливати вже. Пройшла ніч. Електроліт відстоявся. Ось на дні видно такий осад. Я вчора паличкою так по кругу колотив. І вся ця шушваля сіла там на дні. Ну, ось так виглядає. Зараз буду, не знаю, скільки мені вистачить тут доверху, доливати дистильовану воду і доводить плотність до 1,20. Зараз 1,21, 1,21,5, десь приблизно так. Заодно вкину літій гідрат. Ну все, працюємо. Так, забув ще сказати, у мене з попереднього заколоту, сюди що я, залишилось 200 грам. Так, я в цьому пакетику в літії, тут всього 200 грам. Ну, приблизно так беремо. Щоб то поділили на 10, залишилася 10-та частина, там було 2,5 кілограма. Тут 200 грам, тобто 20 грам з цього пакетика я теж залишу, щоб потім вже як розбавляти той наступний, щоб туди теж додавати літії. Ну, а зараз вводимо і будемо перемішувати. І контролювати, щоб залишилося у нас 20 грам.
не знаю реакції чи є. Запах з'явився. Такий шпигає в нос. Зараз буду відчиняти двері на вулицю. Хай це все витягує, щоб менше дихати. Так, все. Все додав. Ліки додав. Розтворяється він дуже погано. Сам лук, сам електроліт краще розтворявся. А це сіло на дні таким, наче кварцевий пісок. Ну нічого, я думаю, годину 6 йому дамо постає. Зараз доведу концентрацію до 1.20. Годинок 6 він стається. Ну і потім вже будемо заливати в акумулятори. Заміряю двома ареометрами. Ось один чітко показує 1.20, а інший, старий такий, показує 1.19. Ну, я думаю, середнє буде нормально. Так як потрібно або 1.19 до 1.21. Ну, я думаю, щось якраз середнє в мене вийшло. Це як для нових акумуляторів. Я думаю, якщо вже буду розбавляти для старих, які я буду промивати дистильованою водою, там можна концентрацію зробити 1.22, щоб погасити ту воду, яка залишиться на самих пластинах. Ну все, даємо відстояти часику. Думаю, 5-6 годинок відстоїться. Ну і вже тоді будемо заливати. Тим часом буду готувати акумулятори до заливки.